Будівлю на фоні Карпат змальовує 11-річний Олексій Лісняк. Хлопець переїхав з Харківської області. Я домальовую оці ось гори, ну оці ось. І вже домалював ось ось клуб. Я просто спам'ятав, що коли у нас в селі теж таке здання було, але воно згоріло. Я приїхав з мамою, з двома сестрами. Младша їй і 2 роки, а старша їй 16 років. Хвилі на морі малює 6-річна Мілана Коротка. Я мрію, коли закінчиться війна, поїхати в Крим. Я приїхала з Біляївки, і це Харківська область. Зараз ми живемо з мамою у Нижньому Бистрі. П'ятикласниця Ангеліна Дем'яновська хоче стати художницею. Відвідує гурток малювання, а зараз малює Карпати. Я вибрала це малювати, тому що це наші гори Карпати. Вони дуже красиві, і я їх захотіла намалювати. Хочу поступити в таку школу для малювання, щоб навчитися більше красивіше малювати. Допомагає дітям викладач Закарпатської академії мистецтв Володимир Беренець. Щоб виділити трошечки хоча б ці деревка, так як ти хотіла. І все. І це така своєрідна арт-терапія для дітей. Намагався не втручатися дуже сильно в їхню роботу, намагався, щоб це була все-таки дитяча рука виконала. Звичайно, діти підходили і питали, задавали якісь запитання, як вимішати той чи інший колір, як намалювати там небо, дерево чи воду. Да? Я показував буквально там трошечки на палітрі, десь чи на кусочку. Організував майстер-клас для дітей Нижньобистрівської гімназії благодійний фонд «Майбутнє дітям», каже його співзасновник Олег Ігнатко. Вчора ми підписали меморандум Закарпатської академії мистецтв. І я дуже радий, тому що сьогодні практично вже перший наш проєкт. Ви бачите, як радуються діточки. Це зроблено для них, і я радий, що багато от таких організацій долучається. Ми підписуємо меморандуми. Ми зробили на базі цієї школи, зробили клас, художній клас. І, в принципі, тут в тому класі діти зможуть займатися в будь-який час, в який захочуть. Тобто це взагалі не проблема, а тим більше, що підписавши цей меморандум, з ними можуть займатися спеціалісти. За словами Олега Ігнатка, майстер-класи з малювання для учнів Нижньобистрівської гімназії проводитимуть щомісяця. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.